Сьогодні голова державної адміністрації буде третій, який ініційований громадською організацією Gender Stream за підтримки міжнародного фонду відродження та в партнерських відносинах з обласною державною адміністрацією та ОП Дніпропетровській області. Чому ми проводимо саме тут? Тому що одним із пріоритетів державної політики в Україні сьогодні це благополуччя дітей, забезпечення їх захисту. На сьогоднішній день Дніпропетровщина займає перше місце за кількістю дитячого населення. 20% населення – це діти. З них 1,5% – це діти, які позбавлені опіки та піклування, тобто діти-сироти. Сьогодні на тренінгу приймає участь працівники УНП та Служби у справах дітей, оскільки ці суб'єкти вони повинні дійсно взаємодіяти. І власне, що така ситуація? Стоїть патрульний на вулиці, підходить до нього хлопчик, ну, років там 7-8, і каже: «Доброго дня, сер, завіжіть мені, будь ласка, шнурки». На що патрульний, типу: «Доброго дня, тобто, чому я вам маю зав'язувати шнурки?» Він, ну, взагалі, щось, ну, а дитина зіє вже цією безпосередністю. І хлопчик каже: «Ну, мені мама сказала, коли мені буде потрібна допомога, то я можу звернутися до поліцейського, він мені обов'язково допоможе». От зараз вже достиг такої епопеї, можна сказати. Я заходжу в школу, в мене діти біжать, обнімають як свого татуся. Ну, це приємно. Ну, особливо цього тренінгу в тому, що, по-перше, він проводиться для поліцейських офіцерів громади. Ми маємо 64 поліцейських, які успішно працюють в цьому проєкті. Вже є перші результати їхньої роботи. Ми маємо рівень довіри до тих поліцейських 79% в тих громадах, де вони працюють. Тобто ми говоримо про ефективність таких поліцейських. А для того, щоб вони були більш ефективними, оскільки є до них довіра, то ми маємо розширяти свої можливості.